Manuel 9, підручник 9, la page 29, on dit, сторінка 29, on dit. Bonjour, monsieur. Bonjour, madame. Je vous remercie de me recevoir. Я вам вдячний за мене прийняти. Я вдячний вам за те, що ви мене прийняли. Je suis content. Je suis contente de vous rencontrer. Я є задоволений. Я є задоволена вас зустріти. Я задоволений, що з вами зустрічаюсь. Je suis élève au lycée. Я є учень ліцею. Je m'intéresse beaucoup à... Я цікавлюсь дуже. Замість трьох крапок треба поставити ким чим. Je fais du... Je fais de la... Je fais de le... Я займаюсь чимось. Pendant les vacances, під час канікул, j'ai travaillé, я попрацював, comme, в якості, dans, в, назвати фірму. А bon? Та невже. C'est intéressant. Це цікаво. Ah, d'accord. Ah, згода. Je comprends. Я розумію. Je vois. Я бачу. Je m'intéresse à tous les services. Я цікавлюсь усіма службами. Роботами, сервісами. Ме, але, je préfère ceux qui, але я предпочитаю, я надаю перевагу тим, які, qui me permettent d'être créatif, які мені дозволяють бути креативним, qui me permettent d'approfondir mes connaissances, які мені дозволяють поглиблювати мої знання. Qui me permettent d'avoir une expérience dans le domaine du de la. Які мені дозволяють мати досвід в галузі, якісь галузі. Je suis disponible à partir du... Я є вільний, починаючи з... Тут треба вказати дату. Qu'est-ce que c'est, en fait, ce nouveau service? Що це таке, до речі, ця нова служба?
ce nouveau service dont vous m'avez parlé. Ця нова служба, про яку ви мені розказували, розповідали. Quelles seront mes responsabilités? Якими будуть мої відповідальності? Якою буде моя відповідальність? J'aimerais savoir comment. Мені б дуже хотілося знати, як. Quels sont les horaires de travail? Якими є години роботи? Je vous remercie beaucoup pour cet entretien. Я вам вдячний багато за цю зустріч. Au revoir, monsieur. Au revoir, madame.